Вірус грипу типу А активно циркулює на Закарпатті. У краї загострилася епідситуація. Понад 79 тисяч закарпатців уже перехворіли на грип та ГРВІ за сезон. Мова про період від жовтня минулого року і дотепер. З них майже у 2000 випадків підтверджено ковід. Проте це на 9% менше, ніж минулоріч. Найбільше хворіють діти. На цьому тижні в регіоні ми зареєстрували ускладнення епідемічної ситуації захворюваності на гострі респіраторні інфекції. На 4-му тижні спостереження, кількість звернення до закладів охорони здоров'я з приводу ГРВІ збільшилася на 41% по відношенню до попереднього тижня. Інтенсивний показник захворюваності у 462,5 перевищує визначений епідемічний поріг трохи більше, аніж на 7%. Значний приріст звернень ГРВІ ми спостерігаємо у Берегівському, Рахівському, Мукачівському районах у межах від 45 до 69%. Вищий, ніж по області, інтенсивний показник захворюваності на 100 тисяч населення у Мукачівському та Ужгородському районах. Комплексний план реагування на епідситуацію діє у краї. Так, у районах, де найбільше хворих, посилили епідзаходи. У медзакладах введено протиепідемічний та дезінфекційний, а також масковий режими. Обмеження відвідувачів пацієнтів. З метою превенції поширенню хвороб на онлайн-навчання переведені освітні заклади краю. В Ужгороді всі школи на карантині з понеділка 5 лютого. В Ужгородському районі на дистанційне навчання переведені заклади освіти школи в Чопській, Оноківській, Великодобринській, Середнянській громадах, Великобрезнянській, Костринській. У Мукачівському районі переведені на дистанційне це всі заклади освіти Мукачівської територіальної громади, Полянської, Кирицьківської. Наразі відбувається засідання із прийняттям відповідних рішень в Тячівській районі державній адміністрації, дистанційне навчання в школах Берегівської громади, а також школи Хуської громади, вже всі на дистанційному. На понад 4% перевищена у порівнянні з минулим тижнем госпіталізація хворих, найбільше з грипом та ковідом. Лікарі застерігають, ГРВІ небезпечні. За минулий місяць у лікарні померло троє осіб похилого віку. В обласній клінічній інфекційній лікарні знаходиться 74 хворих було на рано, але більшість з них, більше як 50%, займають, звичайно, це гострі респіраторні вірусні інфекції. Госпіталізованих найбільше це діти, перш за все, до 4 років і, звичайно, хворі, які мають 65 і більше вік, тому що вони мають багато хронічних захворювань і, звичайно, грип або ковід додає їм важкості у протіканні. ГРВІ легко передається і може призвести до пандемії. Варто подбати про профілактику. Медики нагадують, щеплення – один із найдієвіших способів протидії захворюваності, в тому числі і на грип та ГРВІ. А якщо захворіли, перше правило – сидіть вдома. Не поширюйте інфекцію та не займайтеся самолікуванням, а звертайтеся до фахівців.